Майбутнє України твориться тут. В Миколаєві відкрився навчальний заклад нового формату – філія Української академії лідерства. Запрошені на урочисте відкриття мали змогу поспілкуватися зі студентами та кураторами, дізнатися про головні напрями навчання і концепції, що творять майбутніх лідерів. Миколаїв став першим містом півдня України, де відкрився навчальний заклад нового формату – філія Української академії лідерства. До цього впродовж року саме стільки існує академія на теренах України, її осередки відкрилися в Києві, Львові, Харкові та Запоріжжі. Південна філія зараз єдина академія лідерства, яка є загальноукраїнським проектом, відкрилася в центрі Південної України, в місті Миколаїв. Я думаю, що це дуже знаково. Дуже важливо, що це приклад. Приклад того, що будь-яка дитина може отримати визнання, показати себе на загальному державному рівні, не так багато людей їх відібраних. І приклад того, що всі зараз в Україні відповідально ставляться до нашого майбутнього. Тому що головне, що в нас є, це наші діти, це ті люди, які завтра мають мати віру в нашу державу і віру в себе, що вони її можуть змінити. Миколаїв поставив сам себе зараз на карту тої нової України, яку ми творимо. Тим, що це стало опорним пунктом для творення нової української армії. Тут зародився потужний волонтерський рух. Тут пішли низинні ініціативи стосовно того, як стосовно зміни самого міста, наповнення його і творення саме інфраструктури, молодіжних рухів. Академія існує завдяки фонду Western NIS Enterprise Fund, який надає підтримку в тому числі і Миколаївській агенції розвитку. Тому, коли постало питання відкриття філії на півдні, комунальна установа, міська та обласна влада, депутати та навіть представники бізнесу доклали чимало зусиль, аби Академія лідерства відкрилася саме в нашому місті. Всі разом шукали комфортне приміщення для навчання та проживання студентів, адже головне – продуктивна робота студентів під час навчання. Ми хочемо, щоб ці школи, ці академії були на найвищому рівні, щоб студенти бачили, як має фактично такі, як такі академії мають існувати і працювати, і щоб вони мали найліпших професорів і викладачів. То ми не економимо на тому. Це все гуртожитки є, студенти в нас мешкають 10 місяців, і ми покриваємо всі кошти всіх студентів. Найважніша наша ціль є підтримувати молодь, бо фактично наступна генерація змінить Україну на добре. І наша мета нашого фонду є вводити ті зміни, які трансформують життя звичайним українцям. А та молода генерація може це все зробити. Академія лідерства – це нетиповий навчальний заклад, можливість навчатися в якому надавалася кращим з кращих. Оскільки місць було обмаль лише 40, в усіх областях України куратори проводили конкурси та співбесіди, аби відібрати молодь, талановиту, з високим рівнем інтелекту та потенціалом до лідерства. Академия лидерства – это такое вот время, когда человек вроде бы уже закончил школу и еще не вступил в университет. И это, наверное, такой пик формирования личности. Потому что школа – там, где тебя тянут, и университет – там, где ты уже должен найти сам. Вот в это время, когда определение, так скажем, смена сознания, очень важно, что академия в этом, вот именно в этот момент жизни человека подхватывает молодежь и что-то меняет в их сознании. На Украине не хватает новых лидеров. Это наша молодежь, которая сегодня, к сожалению, мало кому интересна. Она брошена на произвол судьбы. Реформа образования не происходит. И, соответственно, мы должны идти навстречу молодежи, чтобы она не покидала нашу страну, в частности, наш город. Привлекать сюда, стараться, наоборот, людей, молодежь, студентов, для того, чтобы они здесь могли строить свои семьи, оставаться и развивать вместе наш любимый город, который мы все очень любим. Іванка Сисак з Івано-Франківська потрапила до академії майже випадково. Отримавши від подруги лінк оголошення про набір, побачила у цьому чудову можливість, тому одразу відправила заявку. Дівчина вже й не надіялась, що отримає запрошення. Та коли нарешті це сталося, щастя Іванки не було меж. Коли ми кудись йдемо, мені здається, що ми несемо з собою бачення того міста, навіть якщо це Миколаїв, чи це буде Івано-Франківськ, чи будь-що інше. Я бачу Миколаїв як дуже таким перспективним і відкритим містом насправді, але тут треба трохи підштовхнути людей і насправді самому таким бути. І я не розумію людей, які кажуть, що Миколаїв – це не цікаве або сіре місто. Насправді воно не таке, бо як ти на нього дивишся, таким ти його і бачиш.
Ярослав Кубрак – єдиний студент з Миколаєва і один з наймолодших учасників проєкту. Пропустити рік навчання у школі для нього було важким рішенням. Та хлопець вирішив не втрачати такої можливості. Ярослав не стримує емоцій, розповідаючи, як дізнався, що потрапив до Академії лідерства. Дуже було круто, такі емоції просто словами не передати, було дуже круто. Було трошки таке вагання і було дуже щастя відчувалося, от реально, дуже класно. Дійсно, я цим запалений, я дійсно відчуваю, що треба проявляти ініціативу, бо дійсно відчуваю, що треба змінювати. Миколаїв, і коли я дізнався, що я поїду в Миколаїв, це для мене взагалі був шок. Навчальна програма розрахована на 10 місяців, впродовж яких студенти розвиватимуться фізично, займатимуться волонтерством, академічною освітою та своїм духовним розвитком. Вже зараз студенти активно долучаються до громадського життя Миколаєва. Ребята плели уже с нами маскировочные сетки, познакомились с кулинарной сотней. И также мы повезли ребят в центр коммунальный по бездомным животным, ребята волонтерят еще и там. То есть, в принципе, по всем фронтам, где можно по волонтерству раскинуть, мы их раскидываем. Ребята нам очень сильно помогают, и мы хотим, чтобы их было больше. На цьому стенді в оригінальній формі можна залишити побажання для студентів. Ми також вирішили долучитися. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, крапки над «і».